гостях у тихого вечора «Укроборонпром». І не зупинити нас вже. Слава Україні! Героям слава! Потужна, жіночна, талановита, яскрава співачка Альона Альона. Нормально? Зараз буде реп якийсь. Найбільше якісь такі компліменти, які мені робили жінки, чоловіки, там ти така комфортна. Покохала, покохала, я до болю, молодого, молодого скрипеля покохала. В перші місяці Україна вистояла завдяки українській зброї. І якщо у нас є шанс відбудовувати країну по новим стандартам, то чому про це не почати кричати прямо зараз? Ти працювала колекторкою. І якщо мене за день 40 разів не слали на 3 букви, то це ж був такий дуже ледь деньочок. Ми продовжуємо працювати в цілодобовому режимі, наближаючи кожний день нашу перемогу. Ух, ви так говорите, я так цьому, і буде. Я в цьому не сумніваюся. Тихий вечір з Оленою Кравець у суботу о 20:00 на телеканалі Дім.